Все більше українців виїжджають в інші країни по фальшивим польським документам. І для чого вони це роблять, далі дивимось у відео. Як повідомляє одне із польських видань жечпосполіта, посилаючись на сайт Прикордонної служби Польщі та Німеччини, що в період пандемії все більше українців стало їхати на заробітки. В Німеччину. І це, звичайно ж, нелегально. Чому вони це роблять? Адже в Польщі заробіток не такий великий в порівнянні з Німеччиною. І, до прикладу, в Німеччині, звичайний українець може заробити в 2-4 рази більше, ніж в Польщі. Ну і ви самі можете порахувати, скільки це буде в порівнянні з Україною. Але не все так солодко, як виглядає на перший погляд, тому що існує дуже багато шахрадів, які Просто наживаються на українській дешевій робочій силі і в майбутньому навіть взагалі не розплачується за виконану роботу. Якщо ви знали, що в Німеччині дуже важко працевлаштуватися офіційно, то ви можете підтримати це відео лайком. Яким чином люди потрапляють в Німеччину на роботу? Я думаю, якщо ви слідкуєте за соціальними мережами, то ви... Можете зустрічати такі оголошення, що потребуються люди для роботи в Німеччині для будь-якої роботи. Так само на українському еликсі щодня публікуються оголошення із роботою в Німеччині. Ну і звичайно, не тільки в Німеччині, але ми зараз її тільки розглядаємо. Ну і найбільше потрапляють в такі халепи. До рук шахраїв люди, які ніколи не працювали за кордоном. Якщо в нас в Україні зараз дуже тяжка ситуація, то українець, який хоче заробити дуже велику суму грошей за короткий період, ну, звичайно, він погодиться поїхати в Німеччину, не знаючи законів. А шахрай таким чином впарить йому, що він буде працювати офіційно і цілком легально. Можливо, доведеться заплатити наперед. Кілька сотень євро. І після цього ви поїдете, якщо вдасться виїхати з України, якщо вас не обдурять ще до виїзду з України. І коли ви потрапляєте в Німеччину, вам зробили якісь документи, можливо, ви ще візу відкрили польську робочу в Україні або ж отримали дозвіл для роботи в Польщі для того, щоб перетнути польський кордон. Ви можете перетнути його без проблем, тому що у вас всі документи, нібито офіційно, якщо вони дійсно зроблені від якоїсь польської агенції. І тоді ви, ви від цієї польської агенції прямуєте до Німеччини. А там починається найцікавіше. Ви не отримуєте за перший місяць зарплату, за другий місяць зарплату, а тільки аванси. І тут, наприклад, ваш біометричний паспорт завершується і ви повинні виїхати з Європи, адже ви дістанете депортацію. І в такому випадку вам кажуть, що вам вишлють найшвидше це гроші в Україну. Ну і звичайно, ви не можете не погодитися, адже ви отримаєте депортацію. Не знавши мови, ви не зможете ні в кого попросити допомоги. Навіть якщо ви зателефонуєте до українського консульства на території Німеччини, воно не зможе вам допомогти, тому що ви працювали нелегально. Ви скажете, я працював від польської агенції по відрядженню. А я вам скажу, що це вам не допоможе, адже це недалеко не так, навіть якщо вам дали щось підписати. Я думаю, що ви навіть цього не читали або ж не зрозуміли, що там пише. І таким чином дуже велика кількість українців отримує депортацію близько п'яти років, штраф і плюс до того, що в них забирають ті гроші, які вони заробили на території Німеччини. Ну і справитися з такими оголошеннями шахраїв ніхто не в силі. і в Польщі таке відбувається, і в Україні таке відбувається, і в інших країнах є також впевнений, що таке відбувається зі слів прикордонної служби Польщі, тобто страж Гранічної, за вересень, як вони повідомляють, було виявлено понад тисячу нелегальних запрошень, тобто фальшивих запрошень, по яких люди, тобто українці, хотіли перетнути польсько-український кордон, ну тобто приїхати до Польщі на роботу. Ну, і, звичайно, вони були повернені у зв'язку з недійсними. Документами для роботи в Польщі, тобто, як я й казав, посередник допомагає вам відкрити візу або ж продати запрошення. Ну і ви ні роботи не отримали, ні грошей назад не отримали. І як я повідомляв у своєму із недавніх відео про те, що німецька поліція разом із прикордонною службою Німеччини проводили обшуки по всій Німеччині і таким чином вони шукали опікунок не тільки з України, а з всіх тих інших країн, з яких. Люди приїжджали нелегально працювати в Німеччині, ну і таким чином вони депортували цих українок і всіх інших людей, які працювали неофіційно. Я впевнений, друзі, що навіть після того, як я опублікую це відео, все одно люди будуть їхати до Німеччини на роботу. Адже я не можу всім пояснити, що в Німеччині на даний момент поки що не може кожен українець працювати легально і фактично перевірити легальність. Тієї агенції праці, яка вас туди відправляє, дуже тяжко. Тобто перевірити, чи ви будете працювати там офіційно і легально. Тому, друзі, краще не ризикуйте і працюйте там, де можна зробити легально і офіційно. Тому що, не дай Бог, щось станеться, і ви не зможете отримати своїх зароблених грошей, навіть якщо це буде невелика сума, то ви зможете завжди звернутися до такої. Установи, яка зможе вам їх допомогти повернути, навіть якщо це буде тривати довгий період, але ви зможете якось на це повпливати. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно того, як вас обдурили, або ж як на вас нажився ваш роботодавець, не заплатив, або ж не заплатив до кінця, щоб берегти інших заробітчан, які планують їхати перший раз, а вони точно є. Ну, або ж просто врятувати, чиєсь життя, якщо цей роботодавець дуже кепско ставиться до наших українських заробітчан, за що ми вам будемо дуже і дуже вдячні. Також не забувайте писати свої запитання під відео для того, щоб дістати найточнішу відповідь з перших вуст. І, друзі, також, якщо ви перетинали недавно кордон, також не забувайте писати, яка була ситуація на кордоні. Ми за це також будемо вам дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Сподіваюся, я зміг вам щось важливе розповісти і допомогти, не потрапити в лапи шахраїв. Ну і побачимось до наступного відео.